минулому тижні стався ще один такий достатньо дивний епізод в українському футболі. Тобто він не справді дивний, але ми про це говоримо вже багато років, і вони все рівно стаються, щоб там не було, щоб там не говорили. Перенесли поєдинок на цілу годину. По-перше, Десна не вдома приймала Луганську Зорю, а приймала на стадіоні «Оболонь». Чому не вдома? Всі кажуть, військовий стан, хоча насправді там були проблеми з підігрівами, поле було не готове. Так само, як було не готове поле стадіону «Оболонь» на другу годину, коли мала розпочатися ця гра. От подивіться, як чистили це поле, хоча насправді потім за годину це поле було практично ідеальним, і гра все-таки відбулася. Але знову ж таки, ті проблеми, про які ми говоримо постійно, вони все рівно відбуваються. У мене таке враження, що нас не чують. Вони все рівно відбуваються. Все рівно ми невчасно це все робимо. Все рівно ми не встигаємо. Все рівно стаються форс-мажори. Хоча команди претендують на те, щоб називатися елітними і бути серед лідерів українського футболу, претендують на найвищі місця. Цей поєдинок був дуже важливий для обох команд у сенсі боротьби за першу шістку. Зоря, яка програла у першому турі, у першому колі вдома Десні, змогла взяти реванш, змогла перемогти все-таки з рахунком 2-0. Команда Вернедуба піднялася у верхню шістку і зараз там більш-менш себе добре почуває. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього матчу. С 9 утра видел, работали и ребята, и персонал, и наш персонал, и Оболонь, и персонал. Как бы, им огромное спасибо. Для такой погоды поле было в великолепном состоянии. Я считаю, что обе команды был хороший темп такой игры. Но погодные условия для всех команд одинаковые. Зоря сегодня победила, поэтому поздравляю их. Они хорошая команда. У нас залишився один конкурент Олімпік. От 9 числа ми будемо з ними грати. Поки що це наш єдиний конкурент, а далі буде велика пауза. Подивимося, як воно буде далі. Ну так, в принципі, йдете за стопами Олександрії, одразу хочете в Єврокубки потрапити. Я правильно розумію? Ну, я думаю, що не тільки ми, всі для цього і працюють, щоб попасти там першу шестірку, п'ятірку. В цьому році найцікавіший, на мій погляд, чемпіонат насчет шестерки. Ви посмотрите, скільки команд, які претендують на це попадання. Якщо там, допустимо, Шахтер, Динамо і Олександрія вже вирішили, то Полтава, ми, Десна, Маріуполь, Львов, та там Карпати ще теж. Я скажу, що ну, на три місця шість команд. Ну, это ж интересно, интересно. Поэтому, я думаю, будем по максимуму все делать, чтобы туда попасть. Да, конечно. Потеряли много очей. И смотришь турнирную таблицу, и ты сам понимаешь, что тренера говорят, что нужно эту игру было выиграть, и с Олимпиком нужно, и следующая игра. Все игры очень важны, потому что сами туда попали. Теперь надо ну, все делать, чтобы попасть в первую шестерку. Надо играть, как сегодня, всегда. Все игру, как последнее, игра на 100%, игра за командой, и все будет, все получится. Респект Сіласу, тому що він заговорив російською мовою, ну і вже зрозумілою, тобто він себе абсолютно адекватно почуває, тому що дуже багато легіонерів, які взагалі ніколи не знали жодного слова для того, щоб абсолютно нормально себе пояснювати без перекладача.